30 священнослужителів пройшли навчання і отримали статус військових капеланів. Випуск нової групи відбувся на території Софійського собору у Києві. Чим капелан відрізняється від звичайного священника? Матеріал Валерій Глущенко. Урочиста церемонія на території національного заповідника Софія Київська. Проходить випускний у капеланів. Максим тримає на руках донечку. Чоловік працює духовним настоятелем більше як 20 років. Та вже півроку він капелан. Переконаний, людина, що відповідає за духовну підтримку бійців, має знати більше, ніж звичайний священник. Тому й вирішив пройти спеціальні курси. Тепер він сертифікований капелан. Я зрозумів, що якщо я буду захищати свою землю, то я маю вибрати той шлях, де я максимально ефективний. От я працював давно як пастор, як душоопікун, і я розумів, що капеланство. От якщо Господь відкриває дорогу, то я можу бути саме ним. Іван, окрім священника, ще й волонтер. Нині він полишив служіння у парафії, аби підтримувати бійців на фронті. Для мене, як для людини, як для священника, оцим джерелом цієї енергії, як ви сказали, сили, це є молитва і читання Святого Письма і богослужіння. Бо тому, що перебуваючи навіть там, щоденно намагаюся служити літургію, службу Божу, і воно мене скріплює, і я намагаюся якраз оце передати іншим. Це вже третій випуск капеланів. Усі вони протягом 6 тижнів проходили навчання на базі військового інституту університету Шевченка. Наші капелани в першу чергу вивчали військову підготовку, військовий вишкіл. Ну і, звичайно, з фахової підготовки вони розглядали всі можливі релігійні культури, релігійного спрямування. Капелан нині офіційна посада в українському війську. Близько сотні священників вже є штатними капеланами у Збройних силах. Вони вже ведуть свою боротьбу, але на духовному фронті, які самі кажуть, воюють за людську віру та гідність. Перший набор військового капелану розпочався в січні цього року. Підготовка в середньому триває до 2 місяців, в залежності від рівня підготовки той категорії військовослужбовців, які ми набираємо. Зараз ми, як ви вже знаєте, здійснили третій випуск. В цьому році ми плануємо і ще здійснити підготовку військових капеланів. Тобто за рік ми будемо говорити про те, що ми підготували майже 150 військових капеланів. Проходите навчання, ви здобуваєте навики, щоб ще краще служити, звершувати місію, покладену на вас і Богом, і нашим народом. Представники військового інституту університету Шевченка кажуть, потрапити на навчання до них священнослужителі можуть без іспитів, потрібно лише бажання. Валерія Глущенко, Максим Чеблін. Подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».